Добрий вечір. 23 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ студію». Олекса Кіпкало. Далі про таке. Хімічні опіки і пухирі на шкірі від рослини. Небезпечний борщівник, що треба знати для безпечного відпочинку. Відійти від штампів, щоб почути музику інакше. Фестиваль From Two. Як звучить суміш поп, рок і класика. Середньовіччя наших днів у яскравих обладунках на співочому полі визначали у поєдинках найсильнішого лицаря України. Справа щодо могильника, який отруїв землю і воду у кількох селах на Київщині, отримала швидке продовження. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід власникам і керівникам і керівнику підрозділу товариства «Комплекс Агромарс», який продає курятину під брендом «Гаврилівські курчата». Про це повідомила речниця генпрокурора Лариса Сарган у Фейсбуці. Дружину екс-депутата регіонала Марину Сігал взяли під варту на 2 місяці з можливістю застави 90 мільйонів гривень. Сам Євген Сігал також отримав 2 місяці арешту, але зможе вийти під заставу 80 мільйонів гривень. Керівникові структурного підрозділу 2 місяці і застава 84 мільйони. Слідство виявило, що підприємство замість безпечної утилізації відходів і загиблої птиці створило могильники в лісі і у полях, чим завдало шкоди довкіллю і здоров'ю місцевих жителів. Тепер до війни з російським окупантом на Донбасі. У зв'язку із зупинкою роботи Донецької фільтрувальної станції в Авдіївці оголосили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Про це повідомляє прес-служба Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. А на передовій найманці Кремля протягом сьогоднішньої доби 10 разів обстрілювали позиції українських бійців, застосували стрілецьку зброю, гранатомети та міномети. Внаслідок бойових дій один український військовий отримав поранення. У центрі Києва пройшла літературна акція «Вголос» на підтримку Олега Сенцова. На сцені посеред Майдану колеги, друзі і рідні Олега та просто небайдужі кияни читали його оповідання. Акція покликана ще раз привернути увагу світової спільноти до політв'язнів у Росії та змусити владу країни-агресора відпустити усіх українців. Нагадаю, у Києві до 12 червня на підтримку Сенцова проходить тиждень українських фільмів у кінотеатрі «Ліра». Квитки коштують лише 5 гривень, можна також зробити пожертву. Усі кошти підуть на підтримку Олега Сенцова та сім'ї режисера. А на Дніпрі відбулась друга благодійна регата для поранених військових «Вітрила волі та єдності». 25 парусних човнів із бійцями в екіпажі. Учасники регати змагалися за кубок за незламність духу Миколи Карпюка, одного з бранців Кремля. А втім, найголовнішим призом для поранених бійців стала спортивна реабілітація. Подробиці у Вадима Ярошенка. Польова кухня на причалі біля Дніпра, поруч господині вправляється з овочами. Картошка, бачите, морква, цибуля, традиційні, зелень, звичайно. У меню, як і годиться, гречана каша та уха. А ось і головний інгредієнт для страви в руках суперкухаря Валентина Степанова. Чоловік у складі 15-ї окремої бригади зв'язку готував для бійців на Дебальцівському плацдармі аж до самого виходу з оточення. Ми справлялись. Завжди було гаряче, і навіть коли були в окруженні, в котлі, то до останнього дня ми варили. Міняв, ходив, мінялися, не було у нас, волонтерів просив. Не було волонтерів, брав відро меду і ходив, міняв. На що-то, кому що-то нужніше, у кого багато м'яса, нету меду. Після повернення додому Валентин зібрав команду помічників та нині готує на різноманітних заходах для військових. Сьогодні пригощали учасників благодійної регати з пораненими та травмованими на фронті бійцями. Потрапили під Горлівку під міномети, коли зранку виходили з нейтральної зони, нас, судячи по всьому, або з безпілотника побачили, або хтось з місцевих навів, і групу супроводжували вогнем мінометів. Відповідно, були близькі розриви. От я потім вже по поверненню звернувся до шпиталю. От, ну, діагностували втрату слуха, десь там 50% слуху втратив. Взяти участь у регаті запропонували і Дмитрові. Хлопець потрапив на передову у 19 років, підписавши військовий контракт. Під час патрулювання у Гранітному отримав важке поранення, потім довго лікувався. Нас заставу на Дону обстріляли ураганом. Я був у патрулі, ну і отримав ранення осколочне. Голеностоп вирвали, 9 операцій перенес. Це була остання, 17 травня. Дмитро каже, запрошення на регату прийняв залюбки.
Тут і спілкування з побратимами, і час приємно можна згаяти. Та й фізичні вправи для поранених украй необхідні. Це не просто прогулка, це спорт, спортивна реабілітація. І важливо те, що хлопці, які на передовій, навчились розуміння бути поруч, пліч-опліч своїми побратимами. І командні види спорту, вони саме дотримуються таких функцій, коли поруч, разом вони складають якісь завдання, досягають певної мети, і вони сподіваються на своїх побратимів. І разом вони отримують перемогу. А здобувати перемогу – це якраз те, чого наші воїни навчилися дуже добре. Вадим Ярошенко, Микита Морозов, телеканал «Київ». Україною почали ширитися повідомлення про опіки небезпечною рослиною борщівником. У світі його налічують 70 видів, 5 із них є в Україні. Борщівник Сосновського сягає 5 метрів заввишки і вважається отруйним. Його сік на шкірі під дією сонячних променів залишає опіки. Щороку від нього страждає чимало людей. Який вигляд має рослина і чим зарадити при опіках – сюжет Аліни Матвійчук. Трава Геракла, помста Сталіна чи по-простому борщівник Сосновського. Щороку цей отруйний бур'ян дає про себе знати влітку. Найприємніша пора для відпочинку на природі, чи не так? Та серед звичайних хащів у лісах, парках та берегових зонах на вас може чекати аж ніяк неприємний сюрприз. Так, в прямому сенсі обпеклася на природі Юлія. Рішили позагорати, потім відправились на озеро, там десь теж гуляли, по концовці відбувається наступне, що на наступний день вже я обнаружую, що у мене якісь странні п'ятнишки на ногі. Я думаю, ну що там, а ще позагорала дополнительно, бо що на природу вирвалась. За необачність та незнання Юлія поплатилася більш ніж роком страждань та червоними пухорцями на ногах. Волдир і чорні ободки такі, як синяки, як будто би ноги всі були мене били ногами і дуже жорстко. Мелкими волдирями, тобто десь побільше, ну може такі з ногтів, якісь поменше, ну так штук 100 точно. На щастя, каже жінка, не залишилося шрамів. Загалом борщівник за своєю природою не отруйний. Небезпечний його сік і лише за умови дії сонячного проміння. Головне, щоб, не дай Боже, не попало сонце на цю ділянку шкіри, тобто прямі сонячні промені не повинні попадати. Бо, на жаль, тоді йде певні реакції організму і тоді швидко треба їхати до лікарні. Сліди проявляються не одразу, на другий, а то й третій день після контакту з отруйним соком. Кожна людина індивідуально переносить отримані опіки. Найважче реагують діти та літні люди. Борщівник для України – звична рослина, але здебільшого зустрічається в західних регіонах. У Києві ж рідше. В Києві невелика кількість цього борщовика з'являється на території. В більшості це в парках, там, де знаходиться найбільша кількість вологи. В Київ-Зеленбуді нас запевнили, з борщівником у столиці борються і викорчовують щоліта. Ми перевірили місця, де кияни бачили його цілі хащі. І таки жодного куща цієї рослини не знайшли. Найголовніше, кажуть лікарі, вміти ідентифікувати рослину, а в разі контакту з нею промити водою місце ураження та уникати прямих сонячних променів. Аліна Матвійчук, Ольга Киселевич, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». У столиці відкрили Бельгійську алею. Тематичну пішохідну зону розмістили на доріжці від Михайлівської площі до верхньої станції фунікулера. Прикрасили її прапорцями країни Бенілюксу. Перед відвідувачами влаштували концерт на карільйоні, інструменті, який сконструювали у Бельгії. Також гостей частували традиційними стравами бельгійської кухні, вафлями і картоплею фрі. А для дітей влаштували майстер-класи розмальовки фігурок смурфиків. Відкриття цієї алеї – результат багаторічної роботи посольства з містом, громадськістю Києва. Ця алея – алея нашої дружби і початок нового шляху. До речі, доріжка з'єднує фунікулер, який спорудили бельгійці, і Михайлівський Золотоверхий монастир, де колись прихистили бельгійських солдатів. День франкофонії завтра буде на Костьольній. Про це йдеться на офіційному порталі Києва. Там зберуться охочі більше дізнатися про багатогранну культуру франкомовних країн. Відвідати ярмарок європейського формату. Цікаво та з користю провести час усією родиною. Це єдиний день на рік, коли Костьольна стає пішохідною. Рух транспорту там перекрили завчасно, дозволять проїзд автівкам у неділю о 23-й годині. Саме ж свято вулиці Костьольної, День франкофонії, триватиме завтра з 10-ї ранку до 10-ї вечора.
В українському домі проходить незвичайний музичний фестиваль «From To». Його учасники вирішили відійти від штампів і продемонструвати мікс класики, року та поп-музики. Почули такий синтез і наші журналісти. Класичні співаки виконують рок і поп, а рок-гурти взялися за оперу і народну музику. Незвичний мікс лунає в українському домі. Пусті, пусті, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Український романс «Їхав козак за Дунай» виконує київський рок-гурт «Восьмий день». Народні пісні вперше використовують у своїй творчості, однак впевнені, ця композиція буде разом з ними на усіх концертах. Нам подобалася ця композиція, тому що на неї реально робив кавер Бетховен. І ми вирішили зробити свою інтерпретацію вже в такому сучасному стилі, ну, більш такому качовому, роковому. За концертом спостерігають не лише глядачі. Усіх учасників прискіпливо оцінює професійне журі. Воно обрало 5 виконавців і гуртів, які разом із видатною чоловічою капелою імені Левка Ревуцького запалювали на гало-концерті. Досі такої кількості творів видатних музикантів в українському домі не звучало. Чудові пісні з репертуару «Квін», «Скорпіон», «Статус Кво», «Омега», «Бітлз» і багато іншого. Рокові колективи показують свою майстерність в класичній музиці, а класичні співають попсові та рокові або джазові пісні. Цього року фестиваль провели вперше. Вхід зробили безкоштовним, щоб якомога більше людей змогли послухати якісну музику. Повторити планують наступного року. Богдан Бриненко, Олексій Баган, телеканал «Київ». Міжнародний музичний форум «OFEST» – єдиний в Україні фестиваль опери, оперети та мюзиклу. Вшосте збирає музикантів з усього світу. В його програмі презентація класичних творів, джазових і поп-рокових композицій, сучасна електронна музика. За традицією, відкриття мистецького заходу відбувається у місті Буча, а в неділю естафету підхоплює столиця. Завершальний гала-концерт пройде в національній опереті, звучатиме музика і на співочому полі. Є наповнення, зрозуміло, в день різноманітними і дитячим контентом, і візуальним мистецтвом, і різними воркшопами, і різними майстер-класами, які долучають якось людей в інтерактив. Стандарт фестивалю залишається в тому плані, що ми привозимо сюди кращих співаків з європейських музичних театрів, які популяризують жанр оперети, опери і мюзикл. На сьогодні співоче поле повернулися у середньовіччя. Сотня лицарів на мечах змагалися за титул найсильнішого бійця України. За боями на схилах Дніпра стежив Тарас Левченко. На лицарських змаганнях головне, аби супротивник або впав від удару, або сам здався. Таке буває нечасто, адже честь для цих воїнів над усе. Хоч мечі у спортсменів затуплені, та на горіхи все одно перепадає. Зате, кажуть лицарі, на турнірі можна знайти свою даму серця. Ти виходиш з бою, весь такий обладунок, весь такий світишся, і завжди зразу, о, можна тобі допомогти, а можна там потримати меч, або там тобі шолом забрати, і ти вже там куєш залізо, поки воно гаряче. До кожного бою спортсмени готуються кілька місяців. Найтяжче зробити чи придбати потрібні лати. Подекуди їхня ціна сягає кількох тисяч доларів. Та не лише обладунки мають вирішальну роль для лицаря, а й неабияка фізична міць, щоб їх носити. Лише уявіть, ось цей шолом важить 5 кілограмів. Мені здається, моя голова зараз відпаде навіть без удару мечем. Тож давайте краще я його зніму. Неймовірна легкість. Это сам вид спорта очень требовательный сам по себе, потому что нужно быть универсальным бойцом, надо уметь бороться, надо владеть ударной техникой, плюс еще фехтование. А ты имеешь на борту еще 20-25 килограмм. У тебя ограничения по обзору, по дыханию, поэтому, соответственно, очень высокие требования физической подготовки, функциональной подготовки. Такі турніри – це своєрідна суміш із правил історичного фехтування та змішаних єдиноборств. Є певні правила, які треба виконувати, за які рамки не можна виходити. Треба наносити щиткі удари, різні поражаємі зони, різні кількість балів, і є певний таймінг, який треба вкластися. Є судді, які рахують ці бали, і згідно рішення судді визначається переможець.
Після цього у нас будуть номінації 2 на 2, де буде вже йти повноконтактні бої, де можна робити майже все. Б'ються українські спортсмени 5 на 5, і 10 на 10, і навіть влаштовують справжню битву в поєдинку 21 на 21. До речі, торічні лицарі перемогли росіян на чемпіонаті світу. Тарас Левченко, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Задля проведення кольорового забігу, який стартує завтра на Троїцькій площі, перекриють рух частиною вулиць Велика Васильківська. Тож змінять маршрути автобуси та тролейбуси з 6 ранку до пів на 3 дня. Так, рух автобусів номер 5 організують від вулиці Ізюмської до Ямської за власною трасою. Далі вулицями Малевича, Короленківською та Тарасівською. І далі знову за звичним маршрутом. 20-й автобус їздитиме від Корчуватого до Либідської, а 12-й тролейбус від станції метро Васильківська до Либідської. І також від залізничного вокзалу до Ботанічного саду. Рух тролейбусів номер 40 організують від Кадетського гаю до вулиці Волгоградської. Що ж, на цьому у мене все. Побачимось завтра. Будьте з нами. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Дві нагороди завоювали українські веслувальники у другий день чемпіонату Європи в сербському Белграді. Спочатку каное четвірка виграла срібло, а потім дебютну нагороду на дорослому чемпіонаті Європи здобула Людмила Лузан, у неї бронза. А ось чоловіча збірна з фехтування на шпагах тільки готується до того, щоб здобувати нагороди на чемпіонаті Європи в Сербії. Сьогодні у них завершився тренувальний збір. Тепер кілька днів вдома, а далі до міста Нові Сад на змагання. Минулого року наша шпажна четвірка стала другою на континентальній першості. Тепер хочуть виступити ще краще. Однак не дарма кажуть, що чоловіча шпага – це найнепередбачуваніший вид фехтування. Тут усі суперники сильні. Порівняно з минулим роком наша команда змінилася наполовину. До Богдана Нікішина та Володимира Станкевича приєдналися Ігор Рейзлін та Роман Свічкар. У такому складі команда вже вигравала медаль на етапі Кубка світу. Вони стали третіми в Парижі. В особистій першості українці традиційно покладають надії на Богдана Нікішина, який зараз є другим номером світового рейтингу. Однак у Сербії может це виправити. Несколько раз в этом году проигрывали немного за вход в четверку, но там четверку пойти еще там надо бороться для того, чтобы медаль была. А вот в Париже у нас это получилось. Я надеюсь, что это подстегнет команду. Ребята в себя поверят, поверят в свои силы. Команда с таким, скажем, напряжением и ответственностью готовится. Видно, что они переживают. Вот не могу сказать, хорошо ли это, плохо, но тем не менее все тренируются. Віталій Кличко прибув до американського селища Канастота, де візьме участь в урочистій церемонії введення в міжнародний зал боксерської слави. Сама церемонія відбудеться завтра, але заходи з шанування всесвітньо відомих боксерів уже розпочалися. Так, мер Києва, вічний чемпіон WBC Віталій Кличко зробив відбиток кулака, який традиційно залишають нові члени зали, та відвідав музей слави світового боксу. Віталій Кличко був вражений легендарним рингом, який багато років стояв на арені Madison Square Garden у Нью-Йорку, і на якому билися багато зірок світового боксу. Я був дуже здивований, коли знайшов братів Кличків. Ми по одному разу також боксували на цьому рингу. Він зараз знаходиться в Hall of Fame, рінг, на якому боксував і Джо Мохаммед Алі, Джо Фрейзер. Багато видатних персоналів, боксерів. Дуже радий, що також наші. Ну, а наразі це все. До зустрічі.